як вирости в своєму доходові в 30 разів. Я з декрету, хто мене візьме, куди мене візьмуть. Чистий дохід 60 тисяч гривень в місяць. Тепер в мене є менеджер. Саме тоді сталася така відверта розмова, якої не було просто роками, 8 років. Порядочок. Порядочок, красунечки. Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко і я автор трансформаційних програм для жінок. А сьогодні ми поговоримо з вами про те, як вирости в своєму доходові в 30 разів. В 30? Ну, значить, так. В 30 разів. Сьогодні я запросила до себе на чай випускницю моєї програми «Стан процвітання». І я дуже-дуже-дуже хочу розпитати у неї, як же їй вдалося досягти такого результату, і щоб вона з нами поділилася, що саме вплинуло на такі результати і допомогло їй. Лілічко, привіт! Розказуй, поділися, будь ласка, давай почнемо з твоєї точки А. Що було до курсу, хто ти за професією, з чого ти починала, який був твій дохід? Нам все дуже цікаво. Так, мене звати Лілія, я дитячий психолог, арт-терапевт і спеціаліст високочастотної терапії. Переважно займаюся дітками, які мають особливості розвитку. Це моя профільна спеціалізація. З чого я почала? Моя точка А почалась з декретної відпустки. Я пішла в декретну відпустку. І, звичайно... Всі ви там були. Да, і звичайно, що дохід 860 гривень, це зовсім ні про що. І ні на які потреби не дитячі, не мамині, тим паче, цього не вистачить. І десь через півроку декретної відпустки я зрозуміла, що я таки знову хочу реалізації, хочу працювати. Мені було тісно в тій декретній відпустці. Дома дитина мене була замучена різними там іграми, розвивайками і тому подібним. Тому я вирішила, що треба якось рухатись. І знайшла собі підробіток. На той момент це просто була розвивайка для діток. Отримувала я за годину свою роботу орієнтовно десь 150-200 гривень. Скільки це за місяць було? За місяць орієнтовно 2000. Тобто це були там вівторок-четвер, заняття з дітками. Тобто дохід був, м'яко кажучи, маленький. Але тоді я навіть була вже цьому вдячна. Я пам'ятаю, як я така, в мене є там на щось, на якийсь смаколик. Але, звичайно, це не про реалізацію. Я швидко зрозуміла, буквально за заголошенням набору на процвітання, що мені туди потрібно. Значить, починала, до курсу було 2000. Це було до курсу. Який результат у тебе? Чистий дохід 60 тисяч гривень в місяць. Круто. Да. Це дуже круто. Це 30 разів. Так. Тобто це трохи більше, десь за рік. Це за рік так виросло, що прям хоп і ось так. Лічка, скажи, будь ласка, зараз от шостий місяць війни в Україні. У тебе був спад фінансовий? Взагалі спад був фінансовий, напевно, цей перший місяць. Перший місяць? Лютий. Лютий. Лютий, березень. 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 І потім десь через місяць я зрозуміла, що так довго не буде. Тобто цієї подушечки, яку формуємо, її надовго не вистачить. Це там місяць-два, тим паче ми не планували виїжджати з України, і в нас було таке, що донатили кругом, а потім я розумію, що мені немає звідки тепер донатити, а я хочу. І я така, треба працювати. І я починаю потихеньку знову вливатись в робочий режим і розумію, що людям це актуально. Як ніколи актуально, хоча я сиділа, думаю, так кому воно зараз треба, зараз люди там без грошей. І оце знову вмикались у ці моменти, і я така, думаю, мені треба відкрити. Такі переконання, які обмежують. Так, переконання, оці обмежуючі установки. І я така, я спробую. І буквально там тиждень минув, і вже пішов дохід. І знову ж таки я набрала оберти, такі, як зараз є, оце 60 тисяч гривень місяць. Коли був набір на процвітання, звичайно, я оживилася, але розуміла, що сама оплатити я його не можу. І до чоловіка трішки йому поскулила, мені туди треба. І він, звичайно, оплатив. Прекрасний чоловік. Давайте зараз йому подякуємо. Яка прекрасна інвестиція в добробут сім'ї, скажи. Да. Він потім це зрозумів, бо він абсолютно всі курси, які були потім, він всі оплачував. Я всі пройшла, і прожити також пройшла. Навіть останні все було.
Коли я пішла на процвітання, по факту результат я побачила дуже швидко. Вже на самому процвітанні я зрозуміла, що мої дії були, що сидіти під лежачий камінь вода не тече. Те, що я сиджу і ходжу там по два рази на день, по два рази на тиждень займатися з дітками, то цього мало, більше дохід від цього не буде. Просто ніхто не знає про мої компетенції, що я можу. Тобто в тебе трошки розширилося мислення, да, і за рахунок того, що воно розширилося, ти почала шукати варіанти і бачити їх. Да. До того я така була вузькомисляча, я з декрету, хто мене візьме, куди мене візьмуть. А по факту я ж вчилась, я знаю, я вчилась 7 років в університеті, паралельно я вже працювала з другого курсу, тобто це досвід. Відбув. Це не просто я там маю диплом, беріть мене. Тобто я маю масу додаткової освіти. Я довго розкачувалася цей період, там, де було 2000, я довго так ходила. Це не було так, ніби я швидко, мені так здавалося, що я швидко включилася, але насправді я так довго працювала. Потім пішла на процвітання, потім знайшла людину, яка допомогла мені навчитись продавати, а потім, на самому курсі я зрозуміла, що все можна, і якщо я бачу, що людина це змогла, оці шаблонні моменти, але якщо я бачу, що можна, то чому я не можу, враховуючи те, що я теж щось знаю. Я дуже радію твоїм результатам, вони надихають. Мене як автора курсу просто безмежно. Я щаслива це бачити. Я бажаю, щоб було іще в 5 разів більше, щоб твоя справа росла. І нам всім дуже цікаво, які інструменти, на твою думку, які ти взяла з курсу, реально привели тебе до цього результату? Що ти практикувала? Рибку. Звичайно, я вже не все пам'ятаю, і я інколи відкриваю. Коли мене накриває, взагалі, напевно, всі ці медитації, які були, всі моменти, найбільше мені найближче було, це те, що стосується роду. Родової, я і батьки, здається, так там. Я і чоловік, мені було легко. Там, де система «я, батьки», я зрозуміла, що глибоко все в дитинстві. Ще ця 20-та енергія, вона дає мені про себе знати часто. Я дуже сильно була порушена ця ієрархія, коли я над батьками, я бабуся для свого чоловіка. Хто не в темі, три слова скажу. Ми окремо розбираємо систему «я» і «чоловік», тому що якщо там порушена ієрархія, це блокує вхід фінансів, і є ще дуже багато побочок неприємних, але на фінанси це фонить дуже сильно. І є окремий модуль також, з яким ми працювали, це система «я» і «батьки», і це фундаментальна штука, в якій в усіх у нас дуже багато порушень, і ти себе спіймала саме на тому, що ти була в позиції «я над батьками», правда? Так, я над батьками, причому це було виражено дуже сильно і дуже довго. І навіть вони до цього звикли, і я розуміла, що… Ти коучила батьків, чи ти так турбувалася, оберігала, як… Було по-різному, було, і ви не так живете. Ви не так живете, ви не так заробляєте, дивіться, у вас тільки можливостей. Тобто я ж півкурсу вже пройшла, я вже знаю, що я можу вам розказати. Да, можливостей багато, а вони їх не бачать. І я постійно, це в принципі було протягом життя, а сталося це тоді, коли яскраво виражено, тобто я була колись в дитинстві, в позиції дитини. Коли я пішла навчатись в 2012 році на психолога, я поїхала в Краматорськ навчатись, я там навчалась, там поруч мені було. І це був виш, і я провчилась там 2 роки, і коли почалась війна, я була саме там. І, звичайно, я не могла вже виїхати, я бачила, як йдуть танки, як вони стоять, все така, і думаю, боже, що мені робити. Звичайно, у мами там була страшна істерика, і тоді… Я пам'ятаю, я виїхала, все нормально, жива, здорова, слава Богу. І що? І тоді, коли я повернулася, коли я стала в позицію над батьками, я повернулася і я мовчала орієнтовно 2 місяці. Я дуже боялась, умовно я говорила, як справи, все таке там, нічого не розповідала, що було. Бо я тоді, коли виїхала з двору свого, нас трішки на пагорбі так село батьківське, я саме туди поїхала, і ми бачили зарву.
Тобто місто почали бомбити. То його бомбили, бомбили і бомбили. Мама стояла, ридала, і тоді якось дуже сильно змінилася, я пам'ятаю, і стала над батьками. Я стала диктувати їм, як правильно жити, я стала диктувати їм взагалі все. Вплоть до того, що мама їхала до мене, я її перепровіряла, а ти там телефон взяла, кошельок взяла. Як за малою дитиною. Як за малою дитиною. Які ти в своєму житті, ну вже після того, як ти прослухала інформацію про систему, розумієш ієрархію, які ти бачила наслідки цього? Зараз буду плакати. Давай. Ну, я ж вже прижила. Нічого, ну, значить, ще болить. Я поговорила з батьком. Тоді, коли пройшла цей курс, я пам'ятаю, боже, зараз, хвилинку. Я поговорила з татом, я пам'ятаю, як закінчився курс, і в мене була така жага побачити їх. Ми вже жили тут, якраз перемістились, передислокувались, і ми поїхали до них в гості, і тоді я відчула, ну що таке? Так і буду плакати. То треба, значить. Тоді відчула себе знову в позиції дитини, саме з батьком. Навпаки, мені здається, що ну, це важливо. Тому що це така, блін, це така тема, знаєш, яка всім болить. Так, да, саме ну, для мене, напевно, з усього курсу було це найболючішим моментом. Тобто, якщо решту я вчила скрупульозно там. Починала одразу практикувати щось. Важко давались фізичні вправи, бо тоді я дуже не висипалася, малий дуже погано спав. А батьківські, це дитячо-батьківські відносини були такі. За тата. І коли пройшов курс, ми поїхали до нього в гості, це в мене була жага. Я пам'ятаю, як я їду, я за кермом. Їду і вже Дніпропетровська область, це ж минули Полтавську, вже Дніпропетровська, я їду вже за Дніпром. І я вже така, зараз, а ще їхати 200 кілометрів, я така, зараз я буду, зараз я прилечу. Я, ну, пам'ятаю, який в тебе був намір? Ну, ти їхала, і що ти думала? Я дитина. Да. Я зможу стати... Да. Боже, що з тобою буде? Типу, я зможу стати в свою позицію. Да. Я пам'ятаю, як приїхала вже, і вже був вечір, і кудись поділись усі, мама, і чоловік, і дитина, я не пам'ятаю. Можливо, на вулицю пішли, але я лишилась з татом. Без... Саме тоді сталася така відверта розмова, якої не було просто роками. 8 років. 8 років я просто з ними спілкувалась, ну, типу, даючи свої настанови, не приймаючи ніяких порад, взагалі нічого. І тут я з ним поспілкувалась чисто приблизно 1-2. Я не знаю, де всі були. У мене ще брат з ними живе, він молодший за мене. І я, напевно, так всесвіт дав нам цю можливість. І коли тепер, ну тоді я коли з ним поспілкувалась про все, що там було, наболіло, він мені сказав таку фразу, каже, ти знаєш, я кажу, ні з ким не міг так поговорити, як з тобою. Обняв і все, і мене, ну, в мене нормальний батько, я розумію, що просто якісь там життєві моменти заважали нам, ну, не знаю, змінювали мене, змінювали його і заважали нам спілкуватись просто нормально, спокійно. До речі, мама також проходила твої курси, то я думаю, да, її це теж дуже змінило. І якось і ми між собою, мені з мамою було трішки легше, між собою почали ну, розумітися взагалі. Ми, в принципі, і так, ну от мені з мамою було легше, а, ну, з татом було складніше. Але потім я і з мамою нормально, і з татом. Коли він телефонує, ми з ним взагалі, ну, от, як друзі. І після того, після цієї розмови, мій дохід почав зростати в геометричній прогресії. Я, да, просто в мене тоді відбувся прорив, ну, це вже закінчився курс, і я зрозуміла, що гроші, ну, знаєш, так, вони є, вони скрізь є. От ти пройшла курс, він у нас, насправді, він більше про роботу з мисленням, він про ці такі глибокі психологічні штуки, про те, щоб зняти штори. Ми там безумовно говоримо і про фінансову грамотність, і про реалізацію свого призначення, але все-таки
така більш тонкого плану інформація, і потім ти змінила свої налаштування. Які твої практичні дії от на матеріальному плані після курсу дали тобі можливість зростати? Бо я думаю, що це буде дуже цінно послухати тим, хто на початку шляху знаходиться. Я зрозуміла, що можна через Інстаграм, це теж варіант, тобто якось продавати свої компетенції. Але так як я не вміла вести сторіс, не вміла, я досі поганий веду. Це якщо так, але тепер в мене є менеджер. Але це згодом. До речі, тоді я про це не думала, я думаю, боже, це як віддати менеджеру 3 тисячі гривень, це просто, це такі гроші, в мене їх нема. І така сама, думаю, боже, який жах, кому, коли тут що віддавати, як тут іще... Коли я вже майже пройшла процвітання, я кинула в чат дівчатам, що а хто може навчити, як правильно продавати свої компетенції. Я хотіла сформувати це в продукт, хотіла подати це правильно, а не знала як. Знайшлась така дівчинка. Це в чаті процвітання? Так, да, да. Знайшлась, мені практично одразу скинули там посилання на неї, я перейшла. Але знову ж таки, це було знову навчання було десь орієнтовано на 3 місяці. І я така, я йду. Я тепер, мій дохід трішки виріс. Я зрозуміла, що навіть отак чуть-чуть заявляючи про себе, що я є, люди бачать. І, звичайно, потік людей збільшився вже до мене, як до психолога. І вже я так, ага, трішки більше почала заробляти. Орієнтовано це було 6-8 тисяч. Оце я оцей період згадала першочергово. І оплатила вже сама це навчання і пішла навчатися саме як продавати правильно. Так. Так, те, що ти взяла собі в сторіс асистента, це ми вже знаємо. Ага. Да. Ну, знову ж таки. А навчання як продавати, це ми вже теж знаємо. І ще. Тобто, це як там? Наставником. Наставник був по цим продажам, тобто людина, яка вже мала власний досвід, і вона змогла цей досвід мені передати. Тобто тут я вже вмію, розумію приблизно, як мені куди орієнтуватися і як вести діалог з клієнтом, щоб було зрозуміло взагалі, що я продаю, що я хочу донести, який результат може мати там дитина від роботи зі мною. Тобто це був наставник, це зараз... Я не знаю, як спеціаліст, СММ-спеціаліст, людина взагалі, яка робить мені сторіси, яка там оформлює сторінку, підказує, рілси, це трішки все, це все вона допомагає. Тобто частину навчилась делегувати, приймати допомогу і зрозуміла, що все на світі, я просто не зможу вивчити, це неможливо. Ну, я ж, наприклад, їжджу на машині реально, але я не знаю, як вона влаштована. Тобто я вмію її водити, а як там вона працює, ну, знає мій брат, він механік, кому треба звертатися, рекламу дамо. Зараз я працюю з психологом, який допомагає пережити оці всі сльозливі мої моменти, коли мене там драконить підкидає, я одразу пишу, що все, та зараз чоловік попаде, треба мені терміново, треба поспілкуватись. І в нас є няня. Боже, це взагалі для мене був розрив шаблона, як ми шукали няню. Я завжди думала, що це, знову ж, це стереотипи, і знову це з соціума навішано, що всі няні погані, злі, обов'язково вони хочуть якось там нашкодити твоїй дитині. І це, типу, зрада своєї дитини залишати да, її да. з кимось. Ти ж мама. До речі, коли я в Інстаграм показала, що в нас є няня, були такі коментарі. Ти ж дитячий психолог. Куди няню? Не можна няню. Ти що? Я б було так. Я б ніколи. Суся, ти ж гуляєш? Зірочка, а чого ти сам? Сказала ж, няню не привезла. А де хлопці? Де б тато? Папа п'є чай. П'є чай. Нормально. Ти будеш нам як допомагати? Ми тут працюємо трішки. Да. Так. На камеру. Ну, познайомся з глядачами. З глядачами, да. Скажи, хто ти? Скажи, як тебе звуть? Як тебе звуть? Та ні. Ні, як тебе звуть? Ти представся. Мене? Да. Левчик. Левчик. Я туди нажав. Туди нажав. Ти скажи там пацанам, щоб вони з тобою пограли. Пограли, щоб трошки. Це ще одна людина, яку я знайшла, якій я делегувала частину і прийняла взагалі варіант такий, що так може бути і не обов'язково загибатися. Якщо ти мама, то ти все повинна. Ні, мама має бути в ресурсі. Коли я стикаюся з нересурсом,
Я взагалі, льов. Там, няня виручалочка в нас на майже на весь день. Я розумію, що мені треба просто там чи поплакати, чи побути самі, чи наздогнати якісь свої плани. І сприймаю це, ну, як ок, так нормально. Так може бути. Більше, от, знову ж, це сталося після процвітання, коли я зрозуміла, що я хочу реалізуватись, на це потрібен час. Потрібен час на додаткове навчання, на якісь там, ну, чисто професійні курси, навіть лекції, там 2 години, мені має бути вільність 2 години. Коли він поруч, це неможливо, я не можу сконцентруватись, відповідно, я не можу здати тест, щоб підтвердити свою кваліфікацію, ну, там, по якійсь конкретній темі. І так, покроково, тезово, що я робила? В першу чергу зрозуміла, що мені потрібна допомога, що мені потрібен курс. Пішла навчатись до наставника, бо зрозуміла, що маю компетенції, не знаю, як їх продати. Паралельно з цим зрозуміла, що потрібно додатковий інструмент в роботі з дітками з особливостями розвитку. І пішла знову ж таки, тут я вже навіть не стільки навчала, скільки проходила підтвердження кваліфікації, що я можу з цим інструментом працювати, я знаю як. Отримала ліцензію, отримала патент і ще якусь штуку. Отримала. Ну, скільки всього отримала? Да. Після цього я зрозуміла, що я не можу справитись з Інстаграмом, навіть якщо я знаю, як продати, я не вкладаюсь в рамки часові з роботою, роблячи ці сторіс. Мені потрібен спеціаліст СММ. Знайшла. Прийшла дівчинка теж. Люди взагалі класні приходять. Не знаю чому, але я тут знаю, люди чому. Нормальні. Такі круті просто. Бо ти крута. Ну, якби що ти випромінюєш, то ти до себе і таких людей притягнеш. Потім зрозуміла, що потрібна допомога з сином. Знайшла няню. Няня теж класна. У нас з нами по сьогоднішній день, до речі, все нормально. І доки що вона буде з нами. А після цього, взагалі, я змогла делегувати готовку. Ух ти! Май гад! Вау! Типу, ти тільки 60 заробляєш, якщо вже і готовку делегувала. Насправді я можу зварити кашу, я можу помити посуд. Я делегувала готовку, в плані якому я також знайшла людину, яка готує, да? Да, на замовлення, але відносно адекватно, ну, ціна, якість. І нам подобається. Все чисто, ідеально. Тобто я бачила умови, супер. Я така, є ж клінінг. Зріла, нарешті. Так минуло вже, ого, скільки часу. І думаю, так, все, буду викликати клінінг. Ну, це не на постійній основі, це, скоріше, такі точкові випадки, але я все одно, ну, типу, можу собі внутрішньо, це не стосується фінансів, внутрішньо дозволити комусь делегувати частину роботи. І коли ти розумієш, що ти не робот, що ти не супер жінка, якщо там, що ти можеш все абсолютно, в тебе там 6 чи 8 років, ти все робиш паралельно, і від цього не вигорати. Тобто в цей час, коли мені миють вікна, я можу, ну там, да, чи мию там кухню, наприклад, я можу піти побавитися з сином, подарувати йому цей якісний час, я можу попрацювати. Дівчата, я купила айфон. Ні, комусь може здатись це дивним, і типу, що у всіх айфони, але це не так. Тоді, коли я була з Redmi, я перейшла на Samsung, а з Samsung я перейшла на iPhone. Ну, ще не зовсім перейшла, в мене є і той, але я пішла і купила. Я зрозуміла, що така, в мене є, мені вистачає. Я така, хоп, і забрала. І я розумію, що це не був кредит, що це не був мінус, що це мені не побило там, що, Боже, я на півроку вилетіла із свого фінансового стану, так що в мене є. І немає такого відчуття, що я щось зробила не так, або я провинилася, або якогось... Просто відчуття як само собою. Так. Да. Лілічка, круто, дуже дякую тобі за твій досвід, що ти з нами поділилася. Давай одну пораду, яку ти би дала людям, які на старті того шляху, який ти пройшла, і у них є якісь амбітні, такі амбіційні фінансові цілі, але вони ще їм здаються такими, ну от як тобі, коли в тебе було 2000 60? Угу. Да? Якими вони, да, тобі? Да. От таким людям, які на старті шляху, що би ти їм порадила? Можливо, це буде така дивна порада, але довіритись. Довіритись тому, хто вже пройшов цей шлях.
бо це працює. І я розумів, що попереду роботи просто не початий край, що не буде одразу, що мені не впаде. Ну, скоріше за все, не буде так, що на, от ти хочеш, отак бери. Але якщо ти трішки починаєш роздвигати свої рамки свідомості, ти розумієш, що є і тут є, і там є. Є можливості, є варіанти. Да. Це мій досвід, але він, але він показовий. Досить показовий, досить реактивний, і це не кінець. І це не кінець. Так, я розумію, що ну, для мене це початок. Я хочу, щоб це було початком таким, чогось супергарного, бо є амбіції, є розуміння, знову ж таки, що я можу. Круто. Я бажаю, щоб це реально було, ну, оця відміточка, 60, і ну, той, не тільки про гроші, а да, той масштаб взагалі твоєї реалізації, в якому ти зараз знаходишся, щоб це справді була тільки перша сходинка. Дякую.